59 світлин, які зробив В'ячеслав Некрасов, надрукували на фотопапері формату А3. Займається фотографією давно. Це вже третя виставка автора. Ідея цієї виставки народилася досить пізно. Тому що перші дві я працював зі своїм другом Сергієм П'ятковським. Ми робили все разом, а потім, коли він пішов, на жаль, я залишився один. Тому не було і ідей ніяких. Ну ось зовсім нещодавно мої знайомі жінки підказали мені ідею всередині травня. І на початку червня вже почали працювати. Спочатку планували 40 портретів, потім 50, потім 55. І в кінцевому підсумку вийшло 59. Тому що нам хотілося якомога більше всіх охопити. Лариса Семешко – одна з жінок, що зображені на світлинах. Про фотосесію дізналася від подруги. Я хотіла спробувати щось нове. З фотографом було дуже легко працювати. Він так, ну як сказати, доброзичливо відносився. Ми знайшли місце там в одному, другому, ну, пробували декілька кадрів, декілька різних поз. Мені сподобалось з ним працювати. Співорганізатор виставки миколаєвець Володимир Лисюк говорить, роботи сподобалися своєю глибиною та реалістичністю. Вони всі неймовірні, вони глибокі, вони живі. І це здорово насправді. Чому? Тому що люди, які прийдуть сюди, я впевнений, прийдуть подивитися цю виставку, вони побачать своїх землячок. Можливо, когось вони навіть знають. Але вони навіть уявити собі не могли, що їхні подруги, знайомі, рідні, стануть героїнями виставки, яка буде експонуватися у нашому місті. Автор виставки В'ячеслав Некрасов розповів, що доводилося робити багато дублів. Про ідеї на майбутнє фотограф не розповів, побажав залишити в тайні. Говорить, що це секрет, про який розповість вже незабаром. Єлизавета Усатенко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.